13 в Україні. Про головні події на цю годину. Далі на ТВА. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Судове засідання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному у справі побиття Тетяни Чорновол Андрію Носіковському має відбутися вже сьогодні. Про це повідомила його адвокат Юлія Котова. Зараз відбувається допит Носіковського у Бориспільському відділку міліції. Напередодні слідчими були вилучені відеозаписи з камер спостереження на АЗС та трасі, якою рухалися автівки Тетяни та нападників. Записи зараз вивчаються, вже допитана сама Чорновол. Вона детально пояснила, як саме наносилися їй травми, після чого кримінальне провадження перекваліфікували зі статті хуліганства на статтю нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Зараз Тетяна Чорновол перебуває в стабільному стані. Лікарі кажуть, її здоров'ю ніщо не загрожує. Проте, за словами чоловіка Тетяни Миколи Березового, у неї зламаний ніс у 5 місцях, численні забої, часткова втрата пам'яті. Тож на лікарняному ліжку Тетяна перебуватиме ще довго. Раніше міліція затримала Олександра Котенка, брата Сергія Котенка, який є підозрюваним у справі про побиття Тетяни Чорновол. Цю інформацію нам підтвердив адвокат останнього Олексій Назаренко. Олександра поки зараз ще підозріння ми не бачили. Попозже немножко хорошо наберете, то зараз слідчі дії, розмовляємо, попозже немножко хорошо. Таким чином, на цей момент під слідством у справі вже четверо осіб – це Андрій Носіковський, Олександр Храмцов та брати Котенки. Перші двоє запевняють, що мають алібі, Сергія Котенка ж тільки вчора ввечері затримали. Нагадаю, на Храмцова зареєстровано авто Porsche Cayenne, яким пересувалися нападники. Сергій Котенко придбав це авто в Храмцова півроку тому, однак виплатив не всю суму, тому автівка все ще зареєстрована на попереднього власника. Що ж до Носіковського, то його роль у справі зводиться до того, що в ніч побиття Тетяни Сергій Котенко прийшов до нього переночувати, а звідти на таксі поїхав на автовокзал. Принаймні так стверджує сам Носіковський. А от Олександра Храмцова – залізне алібі, запевняють його друзі Денис Ларін та Іван Білокриницький. Власник Porsche Cayenne, який переслідував авто журналістки в ту страшну ніч, знаходився з ними в ресторані «Хрещатик». На підтвердження своїх слів Ларін та Білокриницький надали відеозапис, на якому видно, як Олександр Храмцов заходить і виходить з закладу. Денис Ларін працює менеджером у цьому закладі. Також товариші підозрюваного твердять, що прізвище Чорновол він навіть ніколи не чув і політикою не цікавиться. До речі, відео з камер спостереження чоловіки не передавали в міліцію, пояснюють, боялися, що там його можуть перемонтувати. 24 числа я зустрівся з ним в ресторані «Хрещатик» около 10 часов вечора. Ми розмовляли, ужинали, і я отходил периодически от него, потом мы встретились с нашим другом Иваном Белогриницким. Из ресторана «Крещатик» они ушли около половины второго, я еще остался там и где-то через полчаса уехал. Хочу заявить о том, что 24 числа мы с ним списались в районе 11:30 ночи в программе WhatsApp, и он мне... Я у него спросил, где он находится, он мне представил свое местоположение, в котором было указано улица Крещатик, 14, ресторан Крещатик. То есть я могу это показать на телефоне. Вот это видно местоположение. Вот Храмцова, вот адрес. Так, красная точка, красной вот точкой видно его местоположение, вот адрес. Побиттям Тетяни Чорновол занепокоєні у Вашингтоні. Державний департамент США оприлюднив заяву, в якій засуджується насильство та залякування активістів та журналістів, що брали участь чи висвітлювали протести на Євромайдані. Стурбованість викликає брутальне побиття журналістки Тетяни Чорновол, йдеться в документі. США закликають уряд України дотримуватися міжнародних стандартів свободи слова та поважати права людини. Ми закликаємо уряд України поважати та дотримуватися фундаментального права на свободу слова та зборів, верховенства права та інших демократичних принципів. Сполучені Штати разом з нашими європейськими партнерами продовжують уважно спостерігати за розслідуванням цієї та інших справ. У
Українці знову вимагають від Білого дому персональних санкцій проти високопосадовців. Активісти подали до американського уряду петицію із вимогою змусити українську владу покарати винних за побиття Тетяни Чорновол. Автори переконані, наразі це неможливо, бо, цитую, деякі люди в Україні стоять вище закону. Петиція також нагадує про регулярні порушення прав людини та переслідування активістів Євромайдану. ЄС стурбований можливими фальсифікаціями на виборах у 5 округах. Про це йдеться в заяві представництва Європейського Союзу з приводу виборів до Верховної Ради, які відбулися 15 грудня. Українську владу закликають провести детальне розслідування можливих порушень та продовжити реформування виборчого законодавства. Представники ОБСЄ, які були спостерігачами на голосуванні, мають оприлюднити висновки місії до березня наступного року. Раніше США також зазначили, що ці вибори не відповідали міжнародним стандартам. Відповідна заява з'явилась на сайті посольства США в Україні. Аргентинці страждають від аномальної спеки. Стовпчики термометрів в Україні сягають 38 градусів за Цельсієм. У столиці Буенос-Айресі напередодні зафіксували плюс 44. Влада вже оголосила найвищий червоний рівень небезпеки. У лікарнях черги, місцеві жителі звертаються до медиків із симптомами теплового удару. Літніх людей просять не виходити на вулицю і вживати побільше рідини, а діти радіють спекотним дням і рятуються від пекучого сонця у міських фонтанах. Метеорологи прогнозують, спека триватиме до понеділка. Не обійшлося і без інцидентів. На березі ріки Парана, неподалік Росаріо, піранії покосали більше 70 людей. Декому довелось навіть ампутувати фаланги пальців. Влада вважає, що зграя піранії потрапила у район пляжу випадково. Українці поставили оцінки кожному члену Кабміну. За даними Інституту соціальних технологій «Соціополіс», найбільше критикують Табачника, Темника і Богатирьову. Детальніше, як українці оцінили діяльність міністрів уряду Азарова, читайте на нашому сайті tvi.ua. Ну а наразі це вся інформація. Наступний короткий огляд подій вже за годину. Бережіть себе!